Ну і зараз ми знову спробуємо поговорити про наших біженців у Європі із Дарією Михайлишиною, радницею Центру економічної стратегії. Ми відновили з нею зв'язок. Пані Дарія, як чуєте мене цього разу? Так, чую вас добре, дякую. Отже, запитання було про кількість наших біженців в Європі і про те, як змінюється ця динаміка. Будь ласка, розкажіть нам ще раз. Так, зараз, в принципі, перебуває близько 4 мільйонів українських біженців. В принципі, ми не бачимо, що динаміка загальна сильно змінюється, але цікаво те, що змінюється перерозподіл між країнами. За більшу частину часу з початку війни на першому місці за кількістю біженців була Польща, а зараз її трохи обігнала Німеччина. І це пов'язано як із тим, що, наприклад, в Німеччині надає більш щедрі такі соціальні виплати біженцям, так і з тим, що, в принципі, з Польщі українці, які туди виїхали, вони повертаються назад до України, а ті, які виїхали до Німеччини, вони можуть бути менш схильними повертатись. Угу. А як ситуація зараз із соцвиплатами, з пільгами для українців? Наскільки сильно тут ситуація відрізняється в різних країнах? Ну, особливо нас, звісно, цікавлять ті, де наших біженців найбільше. Так, тут дійсно також ситуація сильно відрізняється. Наприклад, в Німеччині, як я сказала раніше, досить щедрі соціальні виплати, тобто людям надають виплати по безробіттю і також навіть інколи субсидують оренду квартири і їм виплачують ці виплати по безробіттю, наприклад, якщо вони ходять вчити мову німецьку. Тобто там така поставлена система інтеграції, яка там не одразу штовхає українців до пошуку роботи, яка надає їм можливість адаптуватись, вивчити мову, можливо, пройти якісь курси перекваліфікації і після того вже почати працювати. А в Польщі ми бачимо, що здебільшого ті виплати, які отримують українці, це саме виплати на дитину. І, в принципі, вони недостатні для того, щоб на них повноцінно жити. Тому в Польщі ми бачимо, що більше українців працюють і вже знайшли роботу, тому що їм потрібно якесь інше джерело доходу для того, щоб працювати і жити. А от загалом, чи є проблеми з забезпеченням базових саме проблем наших біженців за кордоном, базових потреб? І наскільки, власне, цей фактор може вплинути на їхнє рішення повернутися? Чи вони радше переїдуть до іншої країни Європи, ніж повернуться в Україну? Ну, ми бачимо те, що це також відрізняється від країни, але загалом ми бачимо, що там частка людей серед біженців, які кажуть, що їм не вистачає грошей, які вони отримують навіть до базових потреб, збільшилась порівняно з тим, якою вона була до війни. Тобто до війни цим людям, коли вони жили в Україні, їм в принципі вистачало грошей на життя, але зараз набагато більшій кількості з них не вистачає грошей навіть на життя. І щодо того, чи вплине це на їх повернення, це може бути одним фактором, але все ж таки там, з наших опитувань, які ми проводили, ми бачимо, що це не головний фактор. Тобто люди не готові повертатись до України, навіть якщо їм скасують усі соцвиплати в тій країні, в якій вони перебувають. Важливішим набагато фактором є там повноцінне закінчення війни, а також якісь економічні умови в Україні, там можливість знайти роботу в Україні, наприклад, чи взагалі рівень життя. Тобто лише оці два фактори? Чи є ще щось, що може сприяти поверненню українців з-за кордону? Ну, також, наприклад, для людей, які саме виїхали з окупованих територій та з територій, які перебувають в зоні бойових дій, для них, звичайно, важлива відбудова цих територій, там як інфраструктури, так і, власне, їх житла. Або хоча б, якщо така відбудова буде займати довго часу, то хоча б надання їм якихось субсидій чи житла в інших безпечніших регіонах України, тому що вони, в принципі, готові повертатися в безпечніші регіони, але їм потрібно десь жити, їм потрібно на щось жити, тому, власне, це також дуже важливо. От ви казали, що відсоток працевлаштованих українців, приміром, у Польщі досить великий. І наскільки я знаю, це сильно відрізняється від показників, приміром, в Німеччині чи в Італії. На вашу думку, це наслідок лише спорідненості слов'янських мов, що людям легше там знайти роботу? Чи є ще якісь інші чинники? Ну, мені здається, що в першу чергу це, якщо говорити саме про Польщу та Німеччину, це в першу чергу через те, що в Німеччині є така ця більш щедра програма соцпідтримки і програма інтеграції українців, коли їх там не змушують одразу працювати, а їм дають час, щоб вивчити мову, щоб перейти певні курси перекваліфікації.
А в Польщі, на жаль, у них немає можливості платити такі високі соцвиплати, тому їм потрібно швидше працювати. А в Італії ситуація трохи інша, там немає таких соцвиплат щедрих, але там, наприклад, більший рівень безробіття, і тому, можливо, через це українцям важче знайти роботу, тому що, власне, роботи менше. Угу. Також відомо, що, ну, це зрозуміло, що переважна кількість, більшість українських біженців за кордоном – це жінки працездатного віку з вищою освітою. А чи допомагає це, оця вища освіта їм у пошуку роботи? І наскільки, власне, для України оцей відтік мізків має негативний ефект? Так, це дуже важливе питання, тому що якщо ми порівнюємо, наприклад, українських біженців із попередніми хвилями біженців, які були в Євросоюзі, це біженці із Афганістану чи біженці із Сирії, ми бачимо, що в середньому рівень освіти українців він набагато вищий. І тому їм це допомагає. Допомагає навіть, якщо це не вони не можуть одразу працювати за спеціальністю. Вони, наприклад, більш схильні там знати англійську мову чи навіть польську мову чи німецьку мову, і тому це їм дуже сильно допомагає в інтеграції. І, власне, навіть якщо вони одразу, знову ж таки, не можуть працювати за спеціальністю, а в багатьох професіях вони можуть пройти якісь додаткові курси перекваліфікації, які будуть там коротше, ніж університетська освіта, або якось підтвердити свій диплом, і в результаті вони зможуть працювати за спеціальністю. А для України це, звичайно, також дуже важливо і дуже велика втрата, тому що, по-перше, це саме люди з вищою освітою і люди, які там найбільше приносять економіці. Але і взагалі загалом у нас така дуже складна демографічна ситуація, тому що у нас там рівень народжуваності низький, рівень старіння населення високий, тому, власне, нам не вистачає цієї робочої сили. Пані Дар'я, от на вашу думку, які кроки могли б зробити Україна і ЄС разом для повернення наших біженців? І чи взагалі є у ЄС розуміння необхідності такої співпраці? Ну, по-перше, як я казала раніше, що там однією з основних причин для українських біженців повернутися – це закінчення війни, тому, власне, поки що Європейський Союз має якби підтримувати Україну військовим чином, тому що це впливає не лише там на відвоювання територій і на нашу перемогу військово, але це також сприятиме, тому що ці біженці зможуть повернутись. Після війни це може бути допомога у відбудові України, може бути допомога у там якихось курсах перекваліфікації для українських біженців, щоб вони поверталися і могли, власне, знайти роботу, яка буде більш краще оплачувана, тому що це також велика причина. А щодо того, чи є у них розуміння, насправді це таке складне питання, тому що для європейців їм, в принципі, вигідно, щоб ці біженці залишались у них, тому що їм також потрібна робоча сила, і тому що їм також потрібні саме висококваліфіковані люди для того, щоб працювати, тому що у них також є старіння населення і демографічна криза, тому, в принципі, тут наші інтереси, можливо, не на 100% однакові, але, тим не менш, ми маємо з ними співпрацювати і ми маємо з ними знаходити якусь спільну мову для того, щоб повертати українських біженців, тому що для нас це важливо. Дякую вам за розмову. Це була Дар'я Михайлишина, радниця Центру економічної стратегії.